ОСББ «Комфорт-39» утворили у червні 2015 року мешканці 90 квартир будинку номер 39 на вулиці Свято-Михайлівській, колишня індустріальна. Багатоповерхівці понад 40 років, і за цей час назбиралося чимало проблем. Нічого не робили. Будинок був запущений, в під'їзді неможливо було зайти. Підвали взагалі, кромі мусора, а смороду. Там нічого не було. Дах тік, значить, зараз не тече. Поставили двері при виході на дах, бо там бігали діти, і то опасно було. Навіть підвали почистили, поклали вікна оці, утеплили, двері на входах. Ці, от, де колись були для зборки сміття, криші над входами зробили, покрасили, зрізали всі дерева. По-перше, вони каналізацію вредять, а по-друге, травку насадили, і воно красиво і удобно. В кожному під'їзді наводимо порядок. У нас капітальний ремонт приводить під'їзд в порядок. 2,5 роки – дуже великі змінення. Дом прямо розцвітає на очах. Во-первых, ми участвуємо во многих програмах. И, собственно говоря, это надо ходить. Мы же дополнительно ничего не сдаем. Все идет с тех проплат, которые мы делаем, которые рассчитаны по квадратуре квартиры. Спочатку мешканці будинку сплачували гривню 20 копійок з кожного квадратного метра загальної площі квартири. А через півтора року прийняли на зборах тариф гривня 80. У нас перші 3 місяці було, які не платили платники, ну, які не платили членські вноси, було десь 30 чоловік. Буквально півтора місяці десь 10 чоловік зразу почали платити, і ще через півтора місяці практично всі почали. Люди, як побачили, що почалося робити, без ніяких питань знялися всі питання по сплаті. А, 88 квартир мене підтримали. І то дуже є суттєвий допомога керівнику, бо ти не можеш вирішити питання, якщо тебе не будуть підтримувати мешканці того ж будинку. У випадку поломки чи аварійної ситуації звертаються до голови ОСББ. Той викликає відповідні служби чи майстрів, яким за ремонт у під'їзді платять зі спільного рахунку, а у межах квартири – з власного гаманця. За допомогою участі в різних програмах, до прикладу енергозбереження, де передбачено співфінансування держави, місцевої влади і ОСББ, економлять кошти. От за ці 3 роки я вже підрахував, наш будинок зекономив, то, що ми собі працюємо самі для себе, ми зекономили 270 тисяч гривень. Тобто ми зробили стільки роботи, за яку, якби ми не приймали участь у програмах, ми би своїх, нам би треба було 270 тисяч гривень. То 3 тисячі з кожної квартири прийшло бися за 3 роки ще додаток. Рік тому мешканці сусіднього будинку номер 37 побачили результати функціонування ОСББ «Комфорт-39» і попросили очолити Ігоря Капітана і їх ОСББ. Детальніше про шлях до успіху дивіться у підсумковій програмі «7 днів».